Селям алейкум, Херла Шамлар, витаю. В эфире телеканала АТР. Мы продолжаем информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. Следующие 40 минут в этой студии обсудим новости, которые волнуют мир, материковую часть Украины, оккупированный Крым. Вы также можете присоединяться к нашему эфиру. На экранах ваших телевизоров вы сейчас видите номер телефона. По вайберу звоните нам абсолютно бесплатно. +3 80 73 419 41 58 наш номер телефона. Также можете присоединиться к нашему эфиру через программу Skype atr.tv наш адрес. Звоните, задавайте ваши вопросы. Нам важен ваш голос. Ну а я рада представить гостя, который присоединился к нашему эфиру. Это Петр Олещук, политолог. Витаю вас. Доброго вечера. Добрый вечер. Давайте обсудим такие новости. Президент Владимир Зеленский призвал друзей Украины принять участие в создании международной диалоговой платформы по деоккупации полуострова. Об этом он сказал в своем выступлении на 75-й сессии Генеральной Ассамблеи Организации Объединенных Наций. Давайте вместе его послушаем. Користуючись нагодою, хочу запросити наших друзів до участі у створенні міжнародної кримської платформи з метою спільних дій задля захисту прав кримчан та деокупації півострова. А також я закликаю підтримати оновлену резолюцію «Ситуація з правами людини в Автономній Республіці Крим та місті Севастополі, Україна», яка буде винесена на розгляд Генеральної Асамблеї до кінця цього року. Что думаете относительно этой инициативы? Я думаю, що ініціатива загалом правильна, потрібна. Наскільки вчасно бачимо. Знову ж таки, ми повинні розуміти, що для України, як на мене, дуже важливо постійно нагадувати про проблему Криму за будь-якої нагоди, користуючись в тому числі і відповідною трибуною, яку нам надає Організація Об'єднаних Націй. Тому, безперечно, це потрібно робити. Звичайно, ефективність цієї ініціативи буде визначатися складом учасників, характером обговорення, можливістю якимось чином включати в цей процес не лише, наприклад, наших партнерів, але і в тому числі представників Росії. І ми прекрасно з вами розуміємо, що Росія буде опиратися будь-яким відповідним ініціативам, стверджуючи, що для цього немає підстав і тому подібне. Але нам важливо тримати питання Криму у фокусі, тому що головний смисл стратегії Росії полягає в тому, що от давайте зараз виведемо інші питання на передній план, а Крим якимось чином будемо замовчувати. А Україні навпаки не потрібно, щоб Крим замовчували. Україні потрібно, щоб про факт окупації, про факт агресії, про факт анексії говорили постійно і за будь-якої нагоди. Тому я думаю, що це достатньо важлива і потрібна ініціатива. Скажите, а какие страны должны принять участие в этой платформе? И это должна быть более широкая платформа или все-таки ограниченное количество стран? Я думаю, що нам в першу чергу треба звернутися до країн-гарантів Будапештського меморандуму, країн-гарантів безпеки України, які свого часу гарантували територіальну цілісність та суверенітет України в повному обсязі. Ми повинні принаймні спробувати залучити їх, залучити постійних представників, постійних членів Ради безпеки ООН, тобто усіх провідних світових гравців, чия думка може бути значимою і вагомою. Давайте сейчас подключим Светлану Залищук к нашему эфиру и продолжим. Она с нами сейчас на прямой связи. Светлана Залищук, народный депутат Украины 8-го созыва, экс-советник премьер-министра Алексея Гончарука по вопросам международной политики. Светлана, здравствуйте. Добрый вечер. Добрый вечер. Ну что ж, вы, наверное, слышали про инициативу президента Зеленского создать международную диалоговую платформу по Крыму. В каком случае она будет эффективной? Вона буде ефективна, коли будуть реальні інструменти впливу на ситуацію. Коли я говорю ситуацію, я говорю зараз про деокупацію і про боротьбу з російською агресією. Нам недостатньо просто високого рівня конференції, діалоги. Це також потрібно для того, щоб привертати увагу. Але з моєї точки зору, суть цієї платформи має бути, по-перше, наприклад, санкційна політика, її продовження, її посилення, її вироблення та інші розроблення інших механізмів, в який спосіб ми можемо
конкретно працювати з тим, щоб повернути Крим. Мгм. Какие страны должны принять в ней участие? И на каком уровне она должна быть? На уровне лидеров, министров иностранных дел, советников? Ну, з моєї точки зору, зараз унікальний такий момент історичний. Відбуваються вибори президентські в Сполучених Штатах Америки. І якщо може так статися, що можна скористатися вікном можливостей, аби залучити Сполучені Штати в першу чергу як гравця, який стратегічно підпишеться під цією платформою і буде разом з Україною працювати на деокупацію Криму. Це, я би сказала, пріоритет номер один. А безумовно всі інші майданчики, про які можна говорити, це Європейський Союз, і Рада Європи, і ОБСЄ. З моєї точки зору, треба залучитися просто людською, особистісною, політичною підтримкою і зацікавленістю в тому, щоб працювати в цьому напрямку. А что должно входить в функции этой платформы? Це зараз питання, чесно кажучи, політично-дипломатично креативне. З моєї точки зору, Україна просто повинна стукатися в усі двері і постійно проактивною бути в цьому напрямку. Тому що в деяких країнах дуже зручно сказати, дивіться, нічого не буде відбуватися, тому давайте от Донбасом, окей, будемо займатися, є мінські угоди, а про Крим ми просто забудемо, тому що ми все одно нічого не можемо зробити. Тому завдання номер один – це нагадувати, що ми не просто можемо, ми повинні, було порушення міжнародного права, ідуть суди міжнародні, які в тому числі можуть зобов'язати Росію в рамках тих конвенцій, під якими вона підписалася, до певних дій. Тому наше завдання – працювати в політичній і, я би сказала, міжнародній юридичній площині для вироблення цих інструментів постійного тиску. Дуже дякую вам, Світлана Заліщук, народний депутат України 8-го созыва, екс-советник бывшего прем'єр-міністра України Олексія Гончарука по вопросам міжнародної політики. Дуже дякую вам. С нами на прямой связи политолог Петр Олещук. Вы слышите? Алло? Да, я вас Да. слышу. Ну что ж, а ваше мнение, какие функции должны входить, какие функции должна выполнять эта международная платформа по деоккупации Крыма? И реально ли туда действительно привлечь Российскую Федерацию? Ну, ми з вами повинні реалістично дивитися на цю проблему, що, звичайно, зараз Росія буде продовжувати свою генеральну лінію, яку вона виражає словами «питання Криму закрите». Тож ми не повинні, нас відмова Росії не повинна в цій ситуації зупиняти. Тому що так або інакше питань залишається багато. Найосновніші питання, як на мене, які треба піднімати зараз на міжнародному рівні і на рівні ООН, це, по-перше, питання екологічної катастрофи в Криму, яка безпосередньо спровокована діяльністю російського окупанта. І це те, що зачіпає інтереси не лише України, але інтереси всього людства, особливо зараз в контексті актуальності екологічної проблематики в усьому світі. Друге – це питання різноманітних обмежень, які накладаються на функціонування, наприклад, тих самих водних артерій через діяльність, знову ж таки, російського окупанта. Ну і зрештою це питання прав людини в Криму, які порушуються системно, методично, знову ж таки, на рівні російського агресора, російського окупанта. Це ті питання, які виходять виключно за сферу інтересів України. Ну і загалом вони стосуються, як на мене, загальнолюдських питань, загалом відповідальності усього людства. Тому ми повинні одразу винести ці питання для обговорення, нагадати про них, напрацювати якісь відповідні спільні рішення, спільні резолюції, які необхідно в подальшому актуалізувати на рівні ООН і домагатися їх виконання. Ну, так, ми я ж розумію, розуміємо, що це не принесе одразу якоїсь реакції з боку Росії. Але ми повинні працювати спільну позицію не лише України, але й світу загалом. І ці питання, вони нагальні, вони актуальні, і вони не можуть бути відкладені на якусь далеку перспективу чи перспективу, пов'язану безпосередньо з деокупацією. Вони мають вирішуватися прямо зараз, тому що завтра буде.
Вот вы сказали про резолюции. Ну, мы же понимаем, что резолюции, которые принимает в том числе Организация Объединенных Наций, они носят рекомендательный характер, да? А может, все-таки страны-участницы данной платформы должны разработать некие механизмы, которые бы давили на Российскую Федерацию и в результате вынудили ее сесть за стол переговоров, а в конечном итоге освободить Крым? Какие это могут быть механизмы? Я розумію скептичне ставлення до різноманітних резолюцій, але що треба розуміти? Росія останні роки працює методично, системно над тим, щоб питання Криму було виведено за перелік окупованих у світі. Що воно начебто вже закрите, що вже питання не можна буде вирішити і тому подібне. Це їх політика. Проводять її вони не випадково. Це системний підхід, спрямований на реалізацію їхніх інтересів, як вони їх собі уявляють. Тому, в першу чергу, перш ніж чогось вимагати, нам потрібно чітко сформулювати ці вимоги і відповідним чином закріпити. Далі, вже посилаючись на це, справді ми повинні домагатися їх імплементації. І якщо, наприклад, світові країни, світові лідери визнають наявність цих проблем, з нашого боку буде логічним вимагати відповідних кроків по їх реалізації, в тому числі шляхом санкцій, в тому числі шляхом інших обмежень і якогось будь-якого іншого тиску на Росію. Ми з вами прекрасно розуміємо, що зараз домагатися військового вирішення цієї проблеми нереально. Але якщо ми доб'ємося визнання наявності цих проблем на рівні світу, наступний наш крок буде вимагати конкретних кроків по вирішенню цих проблем. Бо якщо ви визнаєте проблеми, але їх не вирішуєте, це означає, що ви їх поглиблюєте. І це необхідно буде пояснювати, в тому числі і власним виборцям, чому, наприклад, відбувається санкціонування порушення прав або, наприклад, знищення екології частини Європи. Тобто це, як на мене, взаємопов'язане. В першу чергу нам потрібно нав'язати власний український, україноцентричний дискурс щодо Криму. Що питання є, питання залишається, воно не менш актуальне, ніж вчора, і воно має бути вирішено. Скажите, а в ближайшей перспективе мы увидим практическую реализацию этой платформы или все-таки останется все на словах? Ну, це запитання до ініціаторів платформи, до того, як вони її собі уявляють. Я думаю, що ми повинні її побачити, тому що в будь-якому випадку найбільша, як на мене, проблема України і її політики протягом останніх років полягала в тому, що ми допустили дуже серйозний дипломатичний прорахунок, що ми дозволили розділити в нашому геополітичному дискурсі питання Криму і Донбасу. І це дозволило Росії, знаєте, так от технічно, спекулюючи на питанні Донбасу, на питанні цієї саме рани, яка нікуди не поділася і яка періодично нагадує про себе, відсунути питання Криму на другий план. Я думаю, що нам треба повертатися до активної політики в питаннях Криму. І тому, якщо ми справді про це говоримо, то ми повинні не лише говорити, ми повинні робити відповідні кроки. Тож, якщо ми сказали про цю платформу, ми повинні її заснувати. Нікому, окрім нас, реалізація і захист наших інтересів в першу чергу не потрібна. Ми самі повинні про це турбуватися. Давайте обсудим с вами еще Донбасс. Президент Владимир Зеленский не знает пока, когда состоится встреча лидеров Нормандской четверки или хотя бы их советников. Но он заверил, что на шантаж Российской Федерации Украина не поддастся. Об этом он сказал на совместном брифинге с президентом Словакии Зузаной Чапутовой. Подробнее, что он сказал, давайте послушаем. Україна не йде на шантаж. Це бачать усі – і Європа, і Росія. Але ми знаходимо сьогодні баланс для засідань тристоронньої контактної групи у Мінську. Баланс виважений і в політиці, і в засіданнях ТКГ, і в діалозі з Російською Федерацією, суб'єктом Мінського процесу. Він крихкий і нестабільний, але ми робимо усе, щоб цей діалог був, щоб був результат. Соломія Бобровська, народний депутат України, фракція «Голос» с нами сейчас на прямой связи. Вітаю вас, пані Соломі.
Доброго вечора. Вітаю. Доброго вечера, да. Ну что ж, президент Владимир Зеленский говорит, что Украина не поддастся на шантаж со стороны Российской Федерации, но тем временем представители трехсторонней контактной группы призывают вас, парламент, принимать некое мудрое решение, имеется в виду изменение постановлений Верховной Рады о местных выборах. То, что просит Российская Федерация сейчас. Вот как объяснить эту парадоксальность? Я думаю, інколи що це парадоксальність полягає в іронії і сарказмі. Можливо, пан президент не читає документи, які відправляються в Мінськ на переговори в рамках трьохсторонньої контактної групи. Чому? Тому що ми читали на інтерв'ю, що Фокін не знайомий напряму з президентом. Це, до речі, дуже дивно. І питання, хто дає вказівки, рекомендації і загальнодержавну лінію для комунікації. Це перше. І друге, безперечно, те, що пропонується паном Качурою. До речі, ми теж, напевно, будемо згадувати в рамках його пропозиції. Чомусь сам він комунікує перенесення з Мінська площадки в де-інде. Не розумію, чому саме він спікером цієї теми є серед «Слуг народу», який не має відношення, в принципі, до цих тематик, але тим не менше. Є абсолютним абсурдом. І мені здається, що якраз права рука пана Зеленського робить одне, а ліва рука не відає, що робить права. І для мене ці речі виглядають дивними. Окрім того, коментуючи його виступ на Генеральній асамблеї ООН, все ж таки приємно було, що безперечно Донбас пов'язав з Кримом про порушення прав людини, утиски прав українців та кримських татар в Криму. Проте, як на мене, не було сказано ще одної не менш важливої речі. Це йде мова в першу чергу про продовження санкцій. І в виступі Путіна ми зауважили про те, що для того, щоб подолати світову кризу, яка разом йде з пандемією, безперечно, потрібно розширити кордони і санкції прибрати. Відповідно, тобто президент розказав те, що відбувається на Україні, безперечно, мабуть, цікаво це міжнародній спільноті, але, як на мене, не було сказано чітких меседжів, з чим ми закликаємо боротися або протистояти міжнародній спільноті. А саме це продовження санкцій за порушення міжнародного правопорядку. Друге, це питання, можливо було підняти будівництво Північного потоку, особливо після актуальність добудови Північного потоку, особливо після випадку з отруєнням Навального. І третє, це величезний виклик, як на мене, не менше, ніж питання коронавірусу і пандемії. Це така гібридна дезінформація, яка йде не лише по Україні, а по всьому світу. Джерелом є Російська Федерація. Вот что я хотела спросить относительно вот этого постановления. Сегодня мы разговаривали с Александром Качурой, который сказал, что на следующей неделе будет заседание, где будет рассматриваться этот проект постановления. Видимо, он имел в виду заседание своей фракции и так далее. Насколько я понимаю, вы можете меня исправить, юридически уже это сделать невозможно внести изменения, потому что избирательный процесс прошел, и вообще постановление Верховной Рады – это акт одноразового действия, или я что-то не понимаю? Ви абсолютно правильно розумієте. Більше того, вже ми маємо фактично менше 30 днів до самих виборів. Постанова повинна була прийнята буде там за 90 днів до моменту виборів. Це раз. І друге, мені здається, що це величезна маніпуляція. Можливо, хіба що скасують вибори знаходячи підставу, наприклад, обмеження через карантин, і вибори не відбудуться, і відповідно буде тиск провести вибори в інший день, і постанова тоді буде звучати зовсім по-іншому, і звучатиме, безперечно, тоді вже з правками там Качури або ОПЗЖ, там, чи будь-кого, хто теж підтримує цю ідею. Але наразі ця постанова не містить за собою жодної змістовної функції і ефективності. Більше того, попри свою історичність, пан Резніков, віце-прем'єр, заявив за трибуною, виступаючи, що подібного роду заяви ускладнюють процедуру переговорів української делегації в Мінську. Тому в мене питання, а чому ж «Слуги народу» так по-різному всі між собою діють, чому немає єдиної гілки в рамках цього? Проте ви сказали, що вівторок буде комітет, я не впевнена, що буде розглядатися саме ця постанова, але знаю точно, що планується візит пана Фокіна на вимогу комітету до народных депутатов. Ваша фракция, если не ошибаюсь, инициировала сбор подписей за отставку Фокина, правильно? Абсолютно вірно. На каком этапе сейчас этот процесс? У нас текст готовий. Фракція фактично підписала. В сесійній залі піду збирати голоси по іншим фракціям. Знаю точно, там будуть представники «Слуг народу».
Дуже дякую вам. Соломія Бобровська, народний депутат України, фракція «Голос», була з нами на прямому зв'язку. Петр, а вы как считаете, нужно ли идти на вот этот ультиматум со стороны Российской Федерации? Потому что Леонид Кравчук говорил о том, что сейчас камнем преткновения является как раз-таки вот это постановление, из-за которого Россия сегодня блокирует переговоры в Минском формате. Ну, я думаю, що ми всі розуміємо, що ключова проблема все ж таки не у конкретно постанові і навіть не у її формулюванні. Проблема полягає у тому, що є дуже серйозні принципові розбіжності між українською і російською стороною на те, як треба виконувати мінські домовленості. І це найголовніше. І насправді текст постанови в цій ситуації – це швидше реалізація цієї проблеми, а не сама по собі проблема. А проблема вона була закладена ще на рівні мінських домовленостей, коли не було чітко прописано, що будь-які вибори на території ОРДЛО можуть відбуватися лише після відновлення контролю над україно-російським кордоном, після роззброєння усіх відповідних незаконних озброєних формувань, ну і зрештою виведення іноземних військ. Оскільки це все не було чітко зафіксовано в мінських домовленостях, то це дозволяє зараз Росії займатися відповідним шантажем, посилаючись на відповідні документи. З іншого боку, визнання проведення будь-яких виборів без виконання цих фундаментальних умов, воно одразу викликає дуже неоднозначну реакцію з точки зору українських громадян, і це зрозуміло. Тож, в першу чергу, ми повинні думати про те, як нам забезпечити виконання мінських домовленостей, але не шляхом поступок фундаментальних національних інтересів України. А постанова, можливо, і може бути змінена. Але питання в тому, що за цим може слідувати далі. І найголовніше, ми повинні відстоювати принципово одну тезу. Ніяких виборів під контролем російского оккупанта. Что сегодня может разблокировать минские процессы? Нужна ли его тогда сегодня такая его разблокировка? Чому не потрібно? Значить, мінський процес, він же так само розпочався не вчора. Що нам дає мінський процес і нам дають відповідні переговори? Нехай це за 1040 день не було перервано, нехай воно не було досконалим, але воно було. Ескалації відповідним чином в цей час не відбувалося. Кожен виграний Україною день – це вже, в принципі, непогано. Кожна можливість стримувати відповідну агресію – це вже непогано. Кожна можливість проводити переговори щодо вирішення таких питань, наприклад, звільнення полонених – це вже непогано. Звичайно, ми розуміємо, що можуть бути подальші ескалації, Росія буде і далі на нас тиснути, використовуючи весь набір механізмів, які вона завжди використовує. Але чи є у нас можливість вирішити нашу проблему на даний момент в силовий спосіб? Очевидно, немає. Чи є у нас можливість вирішити наші проблеми і проблеми територіальної цілісності без підтримки з боку західних партнерів, без підтримки з боку країн Європейського Союзу, гарантів мінських домовленостей, зрештою Сполучених Штатів? Немає такої можливості. Тому ми повинні в першу чергу спиратися на дипломатичні механізми. Ми робили так вчора, робимо так сьогодні, мабуть, будемо робити так і зараз. Але найголовніше, що ми повинні готуватися до будь-яких найгірших сценаріїв. Комитет по вопросам национальной безопасности и обороны рекомендовал Верховной Раде вынести проект постановления о создании Временной следственной комиссии по расследованию дела вагнеровцев в зал заседаний для голосования. Об этом на своей странице сообщил народный депутат Украины фракции «Европейская солидарность» Михаил Забродский. Вот что он сказал. Розгляд питання був достатньо жвавим і включав в себе як спроби відстоювання суто політичної позиції про відсутність необхідності у додатковому розслідуванні зазначених подій, так і обговорення суто технічних питань стосовно процедури роботи ТСК та механізму оприлюднення результатів з урахуванням обмежень на розповсюдження зазначеної інформації.
Крім того, особливої пікантності розгляду додавало те, що серед можливих фігурантів розслідування потенційно мають опинитися не тільки представники двох провідних спецслужб, а й співробітники Офісу президента та Генеральної прокуратури. Как вы считаете, проголосует ли парламент и, учитывая опыт предыдущих ТСК, будет ли это эффективно? Ну, не знаю, проголосує чи ні. Маю сумніви, що проголосує, враховуючи політичних ініціаторів створення цієї ТСК. Стосовно ефективності, ну, варто згадати діяльність усіх попередніх ТСК. Чесно кажучи, особливого ефекту я від їх роботи не пригадую. Їх фактично завжди використовували як політичну трибуну для донесення певних політичних меседжів. Цього, в принципі, так само, очевидно, збираються це все робити. Я не знаю, що там конкретно розслідувати, тому що якщо розслідувати ті версії, які оприлюднювали окремі українські журналісти, то особисто я, коли читав ці версії, у мене було таке відчуття, що я читаю якийсь черговий сценарій, якоїсь чергової частини «Місія недосяжна», там якась 5-та чи 6-та частина, тому що там якісь абсолютно нереалістичні, фантастичні сценарії. Чи могли вони бути насправді? Ну, теоретично, мабуть, могло бути все, що завгодно. Але практично я не можу в це повірити, що справді хтось подібні сценарії міг розробляти і міг їх втілювати на практиці. Як на мене, то це типова російська інформаційна провокація, смисл якої полягає у тому, щоб вкинути якусь інформаційну бульбашку, примусити їх обговорювати і таким чином вивести конкретних винуватців за межі підозри. І таким чином у нас вже забули, що конкретний винуватець – це білоруський керівник, який порушив будь-які міжнародні зобов'язання, будь-які норми міжнародного права, зневажив конкретні вимоги України і пішов конкретно на змову із російським керівництвом. А вот давайте Беларусь обсудим. Ну, хочуть вони створити комісію, хай створюють, хай розслідують. Ну, в принципі, може і буде цікаво почитати їх матеріали. Давайте обсудим с вами Беларусь. У нас буквально 10 минут остается до завершения нашего эфира. После вот этой тайной самоинаугурации Александра Лукашенко Соединенные Штаты, Великобритания и Канада теперь планируют наложить санкции на должностных лиц Беларуси. Они считают результаты президентских выборов сфальсифицированными, а также обратили внимание на неправомерное насилие в отношении протестующих граждан Беларуси. Давайте послушаем министра иностранных дел Великобритании. Ми готові приєднатися до ЄС в ухваленні адресних санкцій проти тих, хто несе відповідальність за насильство, репресії та фальсифікацію результатів голосування. Хоча процес Євросоюзу в Брюсселі зараз затримується. Враховуючи цю затримку, враховуючи шахрайську інавгурацію Лукашенка, я доручив групі санкцій підготувати санкції Магнітського для осіб, відповідальних за серйозні порушення прав людини. На возможные санкции отреагировал Александр Лукашенко. Он сказал, что Минск и Москва могут обеспечить свои потребности в экономике без стран Запада. Давайте послушаем его. І ця в якійсь мірі біда, яка випала на Білорусь у зв'язку з цими кольоровими революціями, змусила нас серйозно подивитися на наші відносини. І ми зрозуміли, що незважаючи на те, що нам, Білорусі та Росії, непросто в цій ситуації, ми запросто можемо обійтися і без них. Какова перспектива введения санкций в отношении должностных лиц Беларуси? Ну, перспектива справді є. Питання в іншому, наскільки це може бути ефективним. Чесно кажучи, в мене таке відчуття, що ці персональні санкції – це, знаєте, вже швидше якийсь ритуал. Їх впроваджують, вони таким чином дозволяють показати увагу, але наскільки впровадження персональних санкцій проти виконавців режиму Лукашенка може вплинути на сам режим Лукашенка? Ну, це лише тільки дозволяє цементувати сам режим. Тому що таким чином, по суті, оці самі виконавці, вони починають розуміти, що їх майбутнє пов'язане лише з Лукашенком і, відповідно, російським керівництвом, що треба за них триматися, і вони будуть триматися. Я не думаю, насправді, що ці персональні санкції можуть бути ефективним механізмом тиску на
пострадянські недемократичні режими. Мгм. Тому що ці недемократичні режими, вони жорстко централізовані. Там оці всі виконавці, вони реального права голосу не мають, вони можуть бути легко замінені. Тому я думаю, що санкційна політика, вона може будуватися виключно на системному підході. Давайте І подключим. бити по найбільш серйозним, ну, наприклад, економічним питанням, а не просто по якимось виконавцям, які, в принципі, якоїсь самостійної волі не мають і не виражають її. Давайте Это подключим моё- к нашей беседе сейчас доктора политических наук, руководителя Центра политического анализа и прогнозов Павла Усова. Он с нами на прямой связи по телефону. Витаю вас. Добрый вечер. Соединенные Штаты, Канада, Британия, Европейский Союз грозятся ввести санкции в отношении должностных лиц Беларуси. Как вы считаете, какие это могут быть санкции? Будут ли они эффективными? Ну, пока что ведется речь о так называемых санкциях визовых, то есть запрет на въезд определенных должностных лиц в Беларуси. Это список этих лиц весьма невелик, это 44 человека, но даже по последним данным, дискуссиям очевидно, что Евросоюз как-то неохотно и медленно решает этот вопрос. Более того, этот список не будет включен Лукашенко, для него оставляют какое-то пространство для диалога, полностью не перекрывают дорогу на Запад, по мнению некоторых политиков ряда европейских стран. Но хочу подчеркнуть, что это не в первый раз ведется дискуссия относительно санкций по отношению к чиновникам и приближенным к Лукашенко бизнесменам, а санкции в отношении политических актеров Беларуси вводились 2 раза за всю историю. И 2 раза они отменялись. Последний раз санкции были отменены в 2014 году после событий в Украине. И поэтому, конечно же, какого-то политического или экономического эффекта данные санкции иметь не будут. Это скорее вопрос морали, ценностей и принципов. И, конечно же, 40 человек в черном списке невъездных стран ЕС и Запада, ну, это весьма символично. Просто в данных обстоятельствах на самом деле Европейский Союз не так-то много может сделать по отношению к Беларуси. То есть вести полную экономическую изоляцию, конечно же, было бы ущербно для страны. Тем более, что ряд предприятий, рабочих предприятий бастуют. И, конечно же, экономические санкции системные, например, которые были введены после выборов 2010 года, они невозможны и контрпродуктивны. Но остается, естественно, вот эти визовые санкции, так как бизнеса у большинства из чиновников белорусских на Западе нет. Более того, милиция, там прокуратура, судьи, им вообще выезд за пределы Беларуси, кроме России, запрещен. Поэтому даже визовые санкции в отношении ряда чиновников не будут эффективны, а будут скорее символические, иметь какой-то кратковременный психологический эффект. Тем не менее, они важны, конечно же. Нужно вводить санкции, по крайней мере, на таком уровне, запрет на въезд. Но вот то, что эта процедура затягивается, конечно, вызывает ряд вопросов и критики по отношению к Евросоюзу по причине вот этой вот традиционной медлительности, забюрократизированности и нежелания быстро и эффективно принимать решения, что на самом деле очень важно. Тем временем протесты в Беларуси продолжаются. На завтра запланирован женский марш, а в воскресенье протестующие вовсе хотят провести народную инаугурацию Тихановской. Как вы считаете, как дальше будут развиваться события, как будет действовать Лукашенко, до каких пор будут длиться протестные акции? В принципе, сейчас мы наблюдаем такое заказное противостояние между обществом и системой. Мы также наблюдаем то, что система начинает все больше и больше радикализироваться, если речь идет о репрессиях. То есть был какой-то определенный шок, снижение репрессий после 9, 10, 11 августа. Но сейчас те методы, которые
использовала власть на первые дни после выборов, они снова возвращаются. Те же самые разбитые машины, брутальное задержание, избиение задержанных. Все это опять начало присутствовать. Видимо, совершенно очевидно, что для Лукашенко весьма принципиально как можно скорее задавить все эти протесты, хотя сделать это будет крайне сложно. Основная причина – это, конечно же, экономический ущерб от протестов, весьма подвешенное состояние ряда политических и экономических институтов. За протестами необходимо проводить зачистки институтов политических и общественных институтов, тех же университетов, школ. Уже заявления в публичном пространстве появляются, что студентов те же будут отбирать по принципу идеологической верности, скорее всего, на работу такие же будут фильтры установлены с тем, чтобы запугать общество. Но мы видим, что протесты будут продолжаться и накручивается спираль насилия, спираль противостояния. Видим, с одной стороны, атаки уже партизан на, скажем так, институты определенных тех же силовиков, раскрытие персональных данных и так далее. Этот процесс будет продолжаться. И также нарастает радикальное настроение среди протестующих. Также, Спасибо. Они также понимают, что простыми маршами ситуацию вряд ли можно изменить. Дякую. Павел Усов, доктор политических наук, руководитель Центра политического анализа и прогноза, был с нами на прямой связи. Петр, а какой ваш прогноз? Буквально минуту. Ну, прогноз цієї ситуації достатньо важке питання, але ми з вами прекрасно розуміємо, що ситуація в Білорусі буде визначатися багатьма факторами, серед яких і вплив Росія. На жаль, ми бачимо посилення впливу Росії на режим Лукашенка, який фактично вже повністю залежить від режиму Путіна. Тож ми повинні бути готові до достатньо тривалого протистояння в Білорусі, в тому числі і з залученням російських сил. І це нова геополітична реальність, в якій ми будемо жити. Дуже дякую вам. Петр Олещук, политолог, был с нами на прямой связи. Сагунс. Ну а я с вами вынуждена прощаться. Надеюсь, ненадолго, всего лишь на 2 дня. Берегите себя, не забывайте, что на улице свирепствует коронавирус. Мойте чаще руки, надевайте маски в общественных местах, используйте дезинфицирующие средства и соблюдайте социальную дистанцию. Береги себя, Крым. Мы вернемся. Коршкевич. Как изменилось государство крымских татар за первые 10 лет правления Девлета-Герая I? Какие законы были приняты для развития экономики и культуры? И главное, что стало причиной нового конфликта между Девлетом и его вассалом Иваном IV? Московский князь Иван Грозный публично принял положение покаявшегося вассала. Смотрите в программе «Алтын-Девыр» в цикле «История династии Гераев» в эту субботу, 26 сентября, в 17:35 на телеканале АТР. Девлет-Герай I, часть 4. Как и многие его сверстники крымские татары, чья судьба совпала с периодом жизни в спецпоселениях, он рано начал работать. 15 лет Муксим Османов уже трудился слесарем на местной ватной фабрике. На этом вредном производстве повредил себе глаза и ослеп. Не имея высшего образования, он обладал феноменальной памятью, поразительной эрудицией и снискал к себе огромное уважение участников крымско-татарского национального движения. К юбилею Муксима Османова смотрите субботу, 26 сентября в 18:00 в новом сезоне программы «Тарих Седасы» с Гульнарой Бекировой на телеканале АТР. Gördüm polis adlayı.
kulaklarım tındı. Bir şey işitmeyin. Onda avun gözüm ogna. Biri yarısıyor, biri başıyor, biri dönüyor, biri ağlay, biri kuley. Saat 4'te gece gelip kapıyı vurup açtılar. İki soldat, bir tane de ofiser. Rusça bilmeyenlerden anamı prakatlarını vurup koterip atmışlar. Kız kardeşlerim töşekte. Soldat koterip attı çıkarır. Ben burasını söylesem, sevgime dayanamam. Ağla. Çocuk dedi, ne kısacık hıleva. Kesip verdi yaşar. Kapkarot ne? Başladılar çalışmaya. En ağır işler. Bugün kirka, yarın kerpiç, ağır işlerdi. 15-16 saat. Öldürmeyi de vermeyler. Aç olmayısın, tok da olmayısın. Bizim halka pek hayır. Karardan ziyade hayır. Bu tarihi vakıyaların şahatı Mambet Abdülvahap Karbabamızga genическe keldik ve onun takdir yollarını bilmege tırışacağımız. Kırım toprağı nice kordu, nice dayandı. Nice koz yaş, kar dertler başından geçti. Nice Tatarның kanları toprakka sındı. Kan tamçıları karanı alga çevirdi. Al toprakka düşken kandan terekler oser. Al toprakka baskan düşman peşmanlar eder. Al toprakını tutup algan sabasını görmez. Al topraktan Kırım Tatarının izi silinmez. Ah vatanım, sorgu sorgan cevap istemey. Her şey daim tekrarlansa ayat dengişmey. Kağıtga yatkan sözlerini devirler sürtmez.